Циганков потужно дебютував за Жирону у новому сезоні. Шахтар переграв Металіст 1925. Трансфер Трубіна у Інтер зривається. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Віктор Циганков вперше у новому сезоні вийшов в основі Жирони на контрольний поєдинок. Українець провів перший тайм матчу проти англійського Блекберну, але встиг добряче попсувати нерви супернику. Всередині першого тайму Віктор видав ударну п'ятихвилинку, протягом якої він віддав гольову передачу та зумів відзначитися і сам. На 24-й хвилині після передачі від Циганкова рахунок у матчі відкрив Стоані. А на 29-й хвилині українцю вдався ось такий класний удар, з яким голкіперу суперника впоратися не вдалося. По перерві Циганков був замінений, а матч завершився перемогою Жирони 3-2. В минулому сезоні Циганков провів в Іспанії 19 матчів та забив 3 голи і віддав 6 асистів. В УПЛ напередодні відбулися два матчі. Бронзовий призер минулого чемпіонату «Зоря» на виїзді поступилася Руху 2-1. На 21-й хвилині рахунок відкрив Русін, а по перерві Рух зумів закамбечити, забивши двічі. Голи Рунича та Климчука принесли 3 очки львів'янам. У другому матчі дня Шахтар на виїзді з таким самим рахунком 2-1 розібрався із Металістом 1925. У першому таймі рахунок відкрив Матвієнко, гольову передачу на якого віддав Олексій Кащук. А на старті другої половини Траоре подвоїв перевагу гірників. За Харків'ян забивав Дмитро Юсов. За Шахтар у цьому поєдинку встигли дебютувати в УПЛ Невертон, Педріньо та Кастільо. З сумного матч не зумів дограти Валерій Бондар. Ймовірно, в нього буде діагностований перелом ключиці. Авторитетний інсайдер Фабріціо Романо розповів, як просуваються перемовини щодо трансферу голкіпера Шахтаря Анатолія Трубіна в Інтер. Трубін завжди був пріоритетною ціллю, але Шахтар хоче за нього щонайменше 15 мільйонів євро плюс бонуси. Не думаю, що Інтер витратить таку суму на гравця, у якого залишився рік контракту. Тепер пріоритетом є Ян Зомар та підписання другого воротаря, заявив Романо. Раніше повідомлялося, що Нерадзурі готові підписати 21-річного українця на правах вільного агента наступного літа, якщо гірники не знизять свої запити. Захисник Іонікоса Дмитро Чигринський може продовжити кар'єру у кіпрському клубі АЕЛ. Чинний контракт 36-річного українця з його нинішнім клубом розрахований ще на рік. В минулому сезоні захисник провів 26 матчів за Іонікос, в яких забив один гол. АЕЛ в попередньому сезоні фінішував на 8-й позиції в чемпіонаті Кіпру. Український форвард Роберт Гегедош продовжить кар'єру в чемпіонаті Ісландії. Про підписання 30-річного українця оголосив місцевий клуб Кефлавік, який після 16 турів йде останнім у турнірній таблиці. Попередньою командою Роберта була мальтійська Санта-Лючія, яку він залишив наприкінці квітня. А на сьогодні новин більше немає, але ми запрошуємо вас до перегляду нашого нового проєкту «Камбек». Відео знаходиться прямо перед вами. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе та скоро почуємось.